Ремонтом автомобілів Михайло захоплюється змалку. Тепер у нього власна невеличка майстерня і велика мрія – обладнати авто для українських вояків. Машина має захищати від куль і долати бездоріжжя. Мені товариші розказували, що швидка допомога не могла доїхати там, в зоні АТО, до пораненого бійця. І тому людям прийшлося бігти декілька кілометрів, щоб його забрати, тому що вони низькі, маленькі, ну самі розумієте. А цей автомобіль досить прохідний, я знаю, що такі автомобілі роблять для полювань, тобто для бездоріжжя. Про мрію зібрати броньований автомобіль для перевезення поранених Михайло написав у соціальній мережі. За власні гроші виготовив рекламний банер і скриньку для збирання коштів. Протягом місяця грошима допомагали друзі і небайдужі хмельничани. Їх вистачило на ржаву раму для майбутнього авто. Тепер потрібно все довести до ладу. Повирізати ці всі гнилі частини і поварити повністю автомобіль. Потрібно зробити всю електрику, як ви бачите, тут всі провода отак. Нова гума потрібна, тому що це навіть проста гума до автомобіля УАЗ, саме така, скажімо, стандартна, коштує близько 1000 гривень. Можна автомобіль повністю обшити внутрі залізом. Хлопець сподівається, що зробити автомобіль вдасться протягом місяця. Небайдужі люди допомагають автозапчастинами. Друзі зголосилися пофарбувати авто. Буду сподіватися, що небайдужі люди відгукнуться. Ось в когось може хтось допомогти якоюсь запчастиною простою, там невеличкою, маленькою. Хтось може декілька гривень дати на ту же збирання для гуми. Там може в когось є двері запасні, тому що одні двері потрібно зовсім міняти. Хлопець не відмовиться від будь-якої допомоги. Контактні телефони хмельницького Кулібіна на екрані. Юрій Курочка, Володимир Паламар для інформаційного випуску.